Попри широку цифровізацію, українці усе ще потребують фізичних документів, утім більшість наших співвітчизників уже знає отримати не проблема, якщо звернутися до паспортного сервісу. Уперше, революційно зручні та швидкі державні послуги стали доступними 13-го року, ну а сьогодні у столиці відкрили вже 30-ту філію сервісу. Докладніше Кирило Воронко. Закордонний паспорт, ID-картка, довідки про відсутність судимості та посвідчення водія. Усі ці послуги вже давно можна оформити зручно та швидко в центрах паспортного сервісу. Отримати ID-картку можуть усі громадяни України, незалежно від місця їхньої реєстрації. А іноземці зможуть оформити постійну або тимчасову посвідку на проживання. Якщо ж складно приїхати особисто, можна оформити мобільну видачу документів. Саме в цьому центрі в нас 6 робочих станцій. Тобто за один день ми можемо обслужити приблизно 150 людей. Найпопулярнішою послугою у 2021 році було оформлення документів на закордонний паспорт. Далі, так як країною шириться діджиталізація, люди починають активніше оформлювати ID-картки. Ось, власне, і перша клієнтка. Леся прийшла на саме відкриття, щоб оформити закордонний паспорт. Зайняло хвилин 10. Разом з фото, з оформлення заявою. Я ж кажу, дуже зручно, мені сподобалось, швидко. Взагалі все лаконічно, логічно, швидко, зручно. Ну, як має бути в Україні, все на вищому рівні. До центрів паспортного сервісу можна завітати навіть у суботу. Підвищимо якість надання адміністративних послуг, покращимо наші підрозділи і так само, звісно, вітаємо той факт, що у нас є державне підприємство «Документ», є паспортні сервіси, які традиційно з високою якістю обслуговують громадян і традиційно знаходяться в таких місцях, де громадянам зручно, комфортно отримати адміністративні послуги. За весь час роботи державного підприємства «Документ» його послугами скористалося приблизно 10 мільйонів людей. Працівники компанії наголосили, невдовзі філій стане ще більше. Кирило Воронко, Василь Синіцин, новини телеканал «Інтер».